Співачка Міша Романова. Заспівала вона випадково. Річ у тім, що в дитинстві Міша заїкалася, і лікарі порадили батькам віддати доньку на вокал. І з того часу Міша закохалася в музику і зовсім позбулася заїкання. 5 років Міша Романова відспівала у Віагрі. Потім народила сина, а тепер займається сольною кар'єрою. Наша Катя Король зустрілася з Мішою у Єгипті. З ким співачка там відпочивала та чим займалась? Усі подробиці в нашому ексклюзивному матеріалі. 2013-го вона стала учасницею оновленої Віагри, а через 5 років пішла з гурту через несподівану вагітність, про яку дізналася після пластичної операції. Пристрасна співачка Міша Романова відверто розповість, як мало не втратила дитину. Кожне утро я просипалася молитвами. Чому припинила спілкування з батьком свого сина? Вони ведуть дитину вже рік. Та чому боїться найкращого друга Макса Барських? Пару раз я вибігала зі студії зі сльозами. Дивіться далі. Ексклюзивне інтерв'ю Міші прямісінько із сонячного Єгипту. Навіть на відпочинку Міша Романова має вигляд дівчинки з обкладинки. Завжди при параді із цілою колекцією купальників та з валізою відвертих убрань. Вона залюбки демонструє своє красиве тіло і на єгипетському курорті почувається наче риба у воді. Бо море, басейн, сонце і засмага – це те, що білявка просто обожнює. Я, мабуть, краще виберу посидіти красивенько на басейні, ніж якийсь дуже активний відпочинок. Спостерігаючи за тим, як розкуто Міша поводиться зараз, не сила повірити, що колись вона була напрочуд сором'язливою дівчинкою, яка дуже переймалася через заїкання. Скільки я себе пам'ятаю, мабуть, ще зі школи я дуже сильно заїкалася. Проблеми з вимовою з'явилися в Міші в 4 роки. Чому ти почала заїкатися? Що сталося? В дитинстві просто я дуже, видимо, була чувствена дівчинка і дуже близько все приймала к серцю. І тому, якщо якісь були ссори між батьками, видимо, я дуже серйозно це сприймала. І тому якось вот це у мене з'явилося таке. Мішу роками водили до логопедів, але їхні методи виявлялися недієвими, аж поки батькам не порадили віддати дівчинку на вокал. Для того, щоб моя річ була, знаєш, більш плавна, щоб не пыталась торопитися. Саме співи допомогли Романовій вибалакатися і визначили її майбутнє, яке вона бачила на сцені. Так, після школи з рідного Херсона поїхала до столиці. Компанію їй склав друг із паралельного класу Макс Барських, який тоді ще був Миколою Бортником. Він такий був, кстати, дуже застенчивий і скромний парень. Ну і потім якось так вийшло, що ми зблизились, ми почали дуже багато общатися. Він мене провожав на автобус, на маршрутку. Вот. І в якийсь момент ми потім стали дуже близькими друзями. У Києві вони вступили до Академії циркового мистецтва і тривалий час разом винаймали квартиру. А романтичні стосунки у вас були з ним? Звісно, в своє время, коли це була любов, коли це була страсть. Далі це була просто крепка дружба. Зараз це вже більше робочі відносини. Зірка Макса Барських засяяла ще 2008-го, коли він став учасником другої фабрики зірок. А от Міша Романова гучно заявила про себе дещо згодом. 2013-го, коли прийшла на шоу «Хочу до Віагри». Це був человек с массой комплексов. То есть я заикаюсь, я недовольна своей внешностью. Поэтому, когда я пришла туда, я очень сильно удивилась, что, оказывается, мой образ понравился Константину Меладзе. И для меня это было действительно большим удивлением и шоком. Из цього шоу Міша вийшла не просто переможницею і новою учасницею Віагри, а й упевненою в собі артисткою, яка більше не боялася говорити. Единственное, что меня спасло, это, наверное, сцена. Я понимала, что я выхожу на большую сцену, и мне надо было что-то говорить. То есть я просто себя переборола. Анастасия Кожевникова та Еріка Герцех стали для Міші не просто колегами, а й подружками. Цілком імовірно, вони би надалі виступали разом, якби Романова несподівано навіть для самої себе не дізналася, що чекає на дитину. Звісно, про це вона одразу ж повідомила продюсеру Костянтину Меладзе.
Якою була його реакція, коли ти сказала, що йдеш з гурту? Ну, я думаю, що він, це було дуже неожиданно. Я ж не знала, що я беременна, дуже длительний срок. Вот, поэтому он очень удивился, конечно, но когда он услышал эту причину, он меня отпустил, и не было никаких обид. Ну, вроде бы не было. Це на якому місяці було? Это, наверное, была 18-я неделя, потому что на 16-й неделе беременности у меня была операция мамопластика. И через какое-то время вот я узнаю о том, что я беременна. Міша вирішила збільшити собі груди, не підозрюючи, що вона при надії. І була під загальним наркозом, не знаючи, що в її тілі б'ється маленьке сердечко. Згодом співачка зізналася, що лікарем, який не попросив здати тест на вагітність і зробив їй небезпечну пластичну операцію, виявився Едгар Камінський. Чи говорила ти з ним? Ні. Уже ми не общаємося, в принципі. Мені якось було неприємно, що він навіть там не звинився. Просто никак не среагировал. Я думала, что там он хотя бы напишет там сообщение какое-то или хотя бы поговорит на эту тему, но ничего не было. Тобі вдалося це приховувати всі 9 місяців? А, смотри, с теми обстоятельствами, которые произошли в моей жизни, мне хотелось просто, знаешь, исчезнуть на какое-то время. Как бы я до последнего, я тебе говорю, что каждое утро я просыпалась с молитвами и засыпала с молитвами только потому, что я очень сильно просила Господа о том, что щоб з моїм ребенком було все хорошо. Улітку 18-го Міша народила здорового хлопчика, якого назвала Мартіном. Вона не приховує, мріяла про родину, про заміжжя. Та ні під час вагітності, ані під час пологів поруч із нею не було батька дитини. Ми просто общались, но всю беременность я була вже, наверное, тогда вже одна. І на чому не склалося? Абсолютно різний характер, який ще, мені кажется, люди, которые не понимают друг друга абсолютно. Сейчас, вот, допустим, мы не общаемся, и он не видит ребенка уже год. Вот. И я еще пока не знаю, что сказать Мартину, когда он немножко подрастет. То есть, почему нет папы рядом. Наразі рідного тата малому замінив його хрещений Макс Барських. Он души не чает просто в Мартине. Вот у Мартина был день рождения. Happy birthday to you. Ему исполнилось 2 годика, и Макс подарил ему просто огромную машину. Вот, так что чуть-чуть мы подрастем и будем уже вместе рассекать. Після того, як співачка стала мамою та пішла з Віагри, саме Барських порадив їй перефарбуватися в білявку, а ще став продюсером Міші Романової. Я накрашу губи красною помадою. В який момент тобі Макс запропонував співпрацю? Навіть ті песни, которые он предлагал другим артистам, они были записаны мной для там Котова, Тина Кароль, Ани Лорак. Он хотел вместе работать, всегда говорил такой: ну вот еще поработаешь чуть-чуть в группе, и я тебя заберу. Тепер усі пісні для Міші теж пише Макс. Вона зізнається, і подумати не могла, що друг виявиться досить суворим та дуже вимогливим у роботі. Скажу откровенно, что бывают такие моменты, когда я смотрю на Макса и думаю: какой же ты деспот. Я иногда его боюсь, скажу честно. Боишься чему? Самая большая ответственность, наверное, это запись песен Максима. Он определенно знает, как должна звучать песня. Поэтому иногда, конечно, у нас возникают какие-то недопонимания, скажу честно. И пару раз я выбегала со студии со слезами. Это такое тоже было. Зараз Міша активно працює над сольною кар'єрою, бо сама себе забезпечує, самостійно виховує дворічного синочка і розраховує тільки на свої сили. Я хочу, щоб у нього було все добре в житті, і тому мені треба працювати. Мені треба дуже багато роботи для того, щоб забезпечити йому прекрасне майбутнє. Водночас Романова сподівається, що знайде надійного партнера, який дозволить їй відчути себе слабкою дівчинкою, а головне – полюбить її кровиночку. Що зараз у тебе відбувається в особистому житті? Чи є у тебе стосунки? Я поки ще не зустріла того чоловіка, з яким мені хотілося б розділити всю свою життя. Чому-то підказує моя інтуїція, що я, мабуть, вже скоро зустрічу свою любов велику, тому що мені вже 30 років, і мені здається, що я заслужила.